А в Україні мене звати Максим Несміянов, і я військовослужбовець Державної прикордонної служби. Сьогодні ми перевіримо іспанський, британський та український сувпай. Давайте подивимось, що там в складі. Це іспанський, що вскриваємо. Ланч, тобто один раз прийняти їжу. Ми бачимо, що є менюшка одразу. Ну, зрозуміло, в зв'язку з війною у нас немає українського перекладу, тому що це допомога. А, баби. Давайте їх скуштуємо. Відкриваємо сардіну і виглядає дуже добре. Ну, дивіться. Так, куштуємо. Питань немає. Ми скуштували все, що було. Я бачу, що є якісь там крема, там наче паста, але основна проблема. Немає віделок, немає ось чим це їсти. Ну, ми ж українці полюбляємо якусь там смаколику в віді хліба, наприклад. От мені галет якийсь дайте, тому що консерва, ну, сардіна є, боби є, а хліба немає. З іспанським ми закінчуємо останні штрихи. І переходимо до британського. Вже склад на добу 24 години, а не як один раз в іспанському. Так, є набір, ви бачите те, що я хотів в першому наборі. Отака от ложка-віделка. Я буду потрошки видавлювати, щоб не все, не все зараз. Вага 300 грамів. Так. Макарони з пастою. Ну, не як ми звикли їх їсти. Такі трошечки кисловаті. Якщо необхідно, є перець. Поїхали далі. Так, Indonesia style spice rice. Ага, ріс. Це має запах, до речі, що перше, що друге. Рис мені не подобається. Ну, просто його потрібно ще підігрівати, він трошечки сироватий, і, можливо, на це ставила ставка. Щоб не тратити час, буду відкривати і одразу дивитися, що там є. Отака от маса. Це солодощі. Вона виглядає таке, знаєш. Я б це їв. Це добре. Солодке я люблю. Давайте далі. Сніданок. Брекфаст. Звичайні бобові. Як і раніше. Проблема та ж. Наша кухня. Там зазвичай є хліб, галети, ну такі звичаї, в них такого немає. В них є солодощі, є енергетики, тобто це плюси. Є якийсь сік, вони інші, вони не погані, але інші. Ну а зараз ми перевіримо наш український сувпай. Я спочатку кажу, що ми можемо, не вскриваючи, побачити меню. Воно на українській мові, воно зрозуміло, термін придатності зрозумілий, не протерміновано. Далі все дуже просто. Опять же, у нас бувають різні сухпаї, на нашому випадку це для Державної прикордонної служби. Далі ми бачимо таку картину. Сніданку у нас йде каша гречана зі свининою. І те, що не вистачає тобі, коли ти такий, так охота хліба. Галети. Наші українські галети з нашої української муки, зернятко. Знову ж таки, якщо в тебе немає віделки або ложки, держава тобі надасть. Це плюс. Є кава, цукор, сіль. Ви бачите, не розігріваю, тому що ми виходимо з того, що ми в польових умовах, і у нас немає можливості зробити вогнище. М'ясо. Питань немає, якість мені зрозуміла. М'ясо, кількість достатньо велика. Якщо розігріти, це буде отака каша. Це наш обід. Він самий ситний. Тут є борщ, тут є картопля тушована з яловичиною. Є хліб. Борщ, він важить 500 грамів. Якщо це розігрівати, все буде добре. Навіть в такому состоянні він смачний. Вечеря.
Давайте подивимось, що тут є. Хліб. Галети. Каша горохова з куркою. Цукор. Мед. Чай. Серветки. Дивимось, що це таке буде. У нас дуже виражені такі, знаєте, запахи, я чую одразу. Мені каша подобається. Давайте я вам просто склад скажу, щоб ви розуміли. А то, знаєте, я кажу, смачно, смачно. А що в складі? Склад. М'ясо курки 35%, вода питна, крупа горохова 23%. Тобто тут м'ясо найбільше по складу. 35%, 1/3. Я думаю, ви самі розумієте, що така страва не може бути несмачна. Підсумуємо. Що ми бачимо? Що у нас є іспанський сухпай, де є сардіна якась, горохова суміш, але немає хліба, немає каші і, ну, якось незвично, скажімо так. Є англійський сухпай, де все більш-менш є, до чого ми звикли, але смакові якості інші, таке більш гостре, знаєте. Пробачте, стріляють. Знову ж таки, напоминаю, що там немає хліба, немає галетів. Але основний плюс цих сухпаїв – це партнерська допомога союзників. Тобто вона є – це добре. Переходимо до українського сухпая. Він інший, він нам більш близький, тому що там є хліб, є галети. Але, на жаль, ну, не так багато солодощів. Висновок всього цього. Хочу сказати, що всі три сухпая пройшли прикордонний контроль. І це радує.